Майстер-класи сортування сміття, хімічне шоу, аквагрим, малювання, дитяча програма з аніматорами, екоквест, прибирання берегів річки Уж. Такі екологічні активності розгорнули для ужгородців на початку набережної Незалежності в рамках всеукраїнського проекту «Чисті пляжі разом». Гарні штучки робити, аквагрим, ми ще не встигли, ми зараз будемо йти. І понравилось, що із хімії робили всякі різні штучки. Не треба забруднювати річку. Тут, якщо вже прийти йти, то треба от ці контейнери спеціальні викидати мусор. Дуже круті робили оранжеві слайми. Хімія цікава була. Не можна забруднювати природу і краще сортувати сміття, щоб його не викидали в річки, озера і не забруднювати природу. Тут чисті пляжі, тут волонтерський табір, тут людям допомагають. Цікава така. Потрібно дуже. Не тільки розказали, а й показали. Самого ранку екопатрульні спільно з ужгородцями провели толоки, аби прибрати береги річки Уж. Також навчили і сортувати сміття. У такий спосіб молоді доносять культуру чистоти, правильного поводження з відходами на пляжах та в зонах відпочинку, аби молодь була екосвідомою. Перед тим, як сортувати сміття, його потрібно очистити, потім його потрібно спресувати. Наприклад, ось пластмасова бутилочка, потрібно відкрутити кришечку, повністю її спресувати до мінімального розміру, закрутити кришечку, і тоді вже можна її викидати до пластику. За рахунок такого спресування займається менше місця на сміттєзвалищах, навіть якщо воно не переробляється, якщо воно попадає на полігони, або якщо перевозять вторсировину, то воно може більше поміститися вторсировини в одному пакеті. Ужгород – одне з 19 міст України, де презентували «Чисті пляжі разом». Це масштабний всеукраїнський проект, розрахований на 3 роки, аби сприяти вирішенню проблем забруднення сміттям пляжів. Організатори – всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Волонтери, екопатрульні, вони будуть виходити на пляжі в 19 містах, які долучилися до цього проєкту, і будуть проводити сортування, толоки, пікніки, екоекспедиції та моніторинг пляжного сміття в певних ділянках, для того, щоб ми могли зробити аналіз та зріз даних, чому люди, з чим вони приходять, чому вони лишають сміття, чи це сміття від людей, чи його нанесли з води, або, може, залишив якийсь місцевий бізнес. Тобто, завдяки цим даним ми хочемо розробити дорожню мапу для всіх ОТГ і громад, щоб вони могли реалізувати проєкт у себе. Організатори акції переконані, саме час кинути виклик усім перешкодам до екологічного майбутнього. І закликають долучитися та мотивувати свою родину і оточення до перспективи чистих вод і берегів під гаслом «Зробимо пляжі України чистими разом».